Протестувальники висунули вимоги. У Грузії продовжується так званий Євромайдан. Побиття людей, водомети, затримання. Росія пропонує ввести війська. Штати дали останні попередження. Ви на Фаберці новини, і ми підготували для вас випуск з усіма останніми подробицями щодо протестів у Тбілісі. Я Анастасія Федор, і ми починаємо. Грузини продовжують свою боротьбу. У столиці тривають масові протести проти закону про іноагентів. Протестувальники у Тбілісі оголосили безстрокову акцію непокори. Демонстранти перекрили одну з головних транспортних артерій Тбілісі – площу Героїв. Місцеві ЗМІ повідомляють, що учасники акції висунули вимоги до грузинської влади. Серед них – відмова від ухвалення проросійського закону, звільнення усіх затриманих на акціях останніх днів, покарання працівників МВС за протиправні дії та застосування сили до демонстрантів. Ввечері протестувальники знову зібралися на столичній площі, співали гімн Грузії, скандували «Сакартвело». Так називають свою країну самі грузини, адже Грузія – це російське найменування. На площі зібралося щонайменше 25 тисяч людей. Учасники акції роздають їжу та воду водіям, які стали у затор після перекриття дороги. Протест починався доволі мирно, поки на площі Героїв поліція не почала проводити жорсткі затримання протестувальників. У грузинських телеграм-каналах шириться відео, де люди у цивільному б'ють учасників протесту. Як і раніше, опозиціонери кажуть, що це можуть бути переодягнені поліцейські. За даними ЗМІ, вночі на площу під'їхало 5 машин, з них вийшли близько 20 людей і почали бити учасників акції. Повідомляється, що нападники били людей ногами по обличчю та голові, не виключаючи тих, хто вже лежав на землі. Постраждали щонайменше 5 осіб. Нагадаю, що масовість протестів посилилась після того, як парламент Грузії ухвалив законопроект про іноагентів у другому читанні. Під час протесту силовики знову застосували водомети, сльозогінний газ та гумові кулі. Незважаючи на це, протестувальники знову вийшли до центру міста, виступаючи проти російського закону. США, своєю чергою, також засудили законопроект, який у другому читанні ухвалив парламент Грузії, а також насильство, яке влада застосовує проти учасників акцій протесту. Про загрозу євроатлантичному шляху Грузії заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Цитую. Заява та дії уряду Грузії несумісні з демократичними цінностями, що лежать в основі членства ЄС та НАТО. І тим самим ставлять під загрозу шлях Грузії до євроатлантичної інтеграції. Коментарі, які неправильно характеризують іноземну допомогу Грузії, яку ми надавали протягом 32 років для зміцнення економіки Грузії, демократії та здатності стримувати російську агресію, фундаментально підривають міцні відносини, які ми встановили з урядом та народом Грузії, йдеться у повідомленні. Тим часом російські пропагандисти під шумок завели пісню про необхідність ввести до Грузії російські війська для стабілізації ситуації.
Колега Соловйова Карнаухов в ефірі у пропагандиста запропонував усунути президентку Зурабішвілі, яка підтримала протестувальників, силовим шляхом. В цілому нічого нового. Росія завжди, як вогню, боялася повторення українського Майдану як у себе в країні, так і в сусідніх державах. Нагадаю, що 1 травня проросійський парламент Грузії ухвалив у другому читанні скандальний законопроект про прозорість іноземного впливу. Повну кальку російського закону про інагентів. Голосування пройшло попри масштабні протести у столиці. До остаточного прийняття законопроекту ще має пройти третє фінальне читання. Дата ще не визначена, але за даними ЗМІ голосування має відбутися 17 травня. Крім того, закон має подолати вето президентки. Друзі, ми слідкуємо за ситуацією і про всі новини повідомимо вам. Підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте вподобайки і, звісно, підтримуйте нас коментарями. До зустрічі!